Сериал «Вибрана хранителька» представляє. Гау-гау! Лапко, стій! Лапко, з тобою все добре? Так, звісно. Ну, я тоді пішла. Цікаво, який наш буде новий Альфа? Сподіваюсь, він буде добрим. Привіт, мама. Привіт. А чи можна погуляти з Вольтом? Так, звісно, чому ви ні? Добре, дякую. Вольте, ходімо. Так! Дякую вам, ви мої найкращі підписники. Дякую.